На прес-конференції у Центрі польської культури та європейського діалогу підсумували пройдений шлях за неповні 2 роки, тобто від часу створення, а також окреслили основні плани діяльності на майбутнє. Основна місія діяльності Центру польської культури – популяризація активної громадянської позиції, міжнаціонального діалогу та пропагування демократичних європейських принципів. Багато зустрічей, диспутів, виставок, імпрез, вечорів польського кіно, інтерактивних проєктів відбулося і триває в Центрі. А планів цікавих, неординарних, актуальних для сучасника ще більше. Це і проєкт «Лідери Європи», театральні курси для дітей, суттєве поповнення електронної бібліотеки польської літератури. Унікальним обіцяє бути і проект «Разом до спільної Європи». Ми хочемо організовувати циклічні зустрічі на тему, власне, Європи, Європейського Союзу і перспективи цієї дороги до Європи через Польщу. Ми будемо запрошувати спеціалістів, якби на початок заплановано, передусім з Польщі, і будемо з ними спілкуватися на тему Європи. Але ми будемо спілкуватися не таким, якби, стандартним, перепрошую, що може так говорю, лекційним характером. Я хочу впровадити елементи такої інтерактивної дискусії. Всі ці заходи підтримує Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Звичайно, не оминули на прес-конференції і теми найболючішої для України. Багато поранених бійців із зони АТО лікуються в Польщі. Чи Польща буде допомагати українцям, тим пораненим і тим непораненим, тим, які там задіяні в АТО? Буде допомагати, наскільки зможе. Так як допомагала після Майдану, так буде допомагати далі. Це не просто якийсь там дипломатичний і геополітичний обов'язок, це просто звичайна дружня співпраця між двома братніми народами. Коли українці воюють за свободу, Польща буде Україну підтримувати безумовно. Іншого виходу нема. Безпека України зараз є центральним питанням безпеки всієї Європи. Далі консул анонсує вже традиційний для Івано-Франківська фестиваль польського кіно, присвячений Дню Незалежності Польщі, який відзначають 11 листопада. Отож, з 9 по 14 листопада в Люм'єрі відбудеться показ 18 польських фільмів, які актуальні сьогоденню або отримали високі нагороди. На прес-конференції презентували новостворений сайт Центру польської культури та європейського діалогу, де акумулюється багато цікавої інформації.